16 століття, місто Дубно. Тут розташовувалася одна із резиденцій впливових князів Великого князівства Литовського та Речі Посполитої. Місто, оточене трьома монастирями, було духовним центром регіону в першу чергу завдяки їхнім старанням. Князів Острозьких вважають чи не найбільшими меценатами в історії православної церкви. Наскільки вони були глибоковіруючими людьми в душі? Що мотивувало поважних християн робити численні фундуші для розвитку православної церкви? Політичний розрахунок чи щира віра? Щоб коректно відчути той час, варто зупинити увагу на значенні церкви у тодішньому суспільстві. Жителі 16-17 століття не ідентифікували себе за національністю. Вирішальною рисою самоусвідомлення була віра. Крім того, церква як інституція займала окреме місце в діяльності держави. Церква – це не те, що ми сьогодні бачимо, і не діяльність політиків сучасності. В той момент церква – це ви і заключаєте якісь угоди, це життя і смерть, це дуже часто якісь дарування, довідки, згадки, переписування книг. Це просто дуже багато таких елементів, які сьогодні увійшли десь в світське життя і вийшли поза церквою. На той момент воно все було набагато органічніше. Князі та шляхта щиро вірять у Божу поміч. Зокрема, Костянтин Іванович Острозький перед відомою битвою під Оршею обіцяє у разі перемоги фундувати монастирі, будувати храми та робити інші подарунки церкві. Ну що ми бачимо, що сталося після битви під Оршею з троїцькими монастирями, які були характерними для князів Острозьких. Ну, троїцькі не тільки в тому, що це було модно, але це трійця якраз символ віри був на той час протистояння між католиками і православними. І тому от Костянтин Іванович засновував ті троїцькі монастирі. Ми бачимо Межирич, ми бачимо Дермань, троїцькі монастирі, ми бачимо теж Вільно. Крім того, Острозькі розуміють, підтримуючи православ'я, вони зміцнюють свої політичні позиції як у конкретному регіоні, так і на рівні Великого князівства Литовського або Речі Посполитої. І вони не помилялися. Вони передусім особисто були глибоко віруючі люди і глибоко прихильні до опіки церкви, як храмів, так і монастирів, і вбачали в цьому наслідування своїх попередників ще з давньоруської держави, які розуміли, що церква – це така сила, яка дозволить їм укріпитися на цій землі. Дубно, як і багато інших міст та сіл на півдні Великого князівства Литовського, талановитий воєначальник Костянтин Іванович отримав у дарунок, щоб організувати ефективну оборону проти татар. Королі заохочували Острозького, надаючи його містечкам різні права, звільняли від сплати податків до державної казни і навпаки зобов'язували купців платити мито князеві. У 1492 році Дубно отримало міське право з дозволом проводити ярмарок на Спаса. Це свідчило про існування духовного центру. Спасо-Преображенська церква – найстаріший мурований храм Дубна. Споруда, як частина чоловічого монастиря, оточеного звідусіль водою, була складовою ланкою західної оборонної лінії міста 16 століття. Монастир розташовувався на острові Кемпа. Археологи, що розкопали завал будівельних відходів, не виявили речей першої половини 17 століття. Це служить аргументом про побудову монастирських приміщень раніше. Ті будівельні матеріали, які залишилися, їх просто скинули по схилу, але разом з ними були скинуті і демонтовані споруди від попередніх будівель монастиря, це і кахальні печі, це і дерев'яні конструкції, які на цей час вже не були придатні до використання. Крім того, тут треба було острів підсипати для того, щоб виставити муровані споруди. Його підсипали більш ніж на 1 метр на той час. І оці будівельні завали, які у нас датовані і монетними знахідками, і посудом, кахлями, вони датують їх утворення якраз не пізніше другої половини 16 століття. Тобто в цей час відбувалися якісь дуже активні будівельні роботи.
Це суперечить одній із встановлених дат будівництва церкви – 1643 року. Натомість багато дослідників апелюють до 1568 року, адже на стародавньому дзвоні, що був у храмі, старослов'янською мовою зазначено 1572 рік. Тобто церква на той час існувала, але цілком можливо, що цей дзвін могли звідкись привезти. Це теж унікальна пам'ятка, тому що з Волині дзвонів, які мають прекрасні такі гарно зроблені написи, литі з гербами, збереглося дуже мало. Такі дзвони, скоріше за все, вони відливалися на місці, не привозили десь дуже здалеку. Хто їх робив, сказати важко. Ми знаємо, що саме з Дубна походили знамениті підсвічники князів Острозьких, і на одному з них було сказано, що робив їх майстер Фриделянд із Гданська, і це 1575. П'ятого року, тобто декілька років різниця між відлиттям дзвону і відлиттям цих підсвічників. Ну і відомо те, що в Дубну вироблялися гармати, зброя, а так як це була робота з міддю, з ливарництвом, то техніка ливарницька, вона стояла на дуже високому рівні в краї. Цей горщик археологи знайшли саме у розкопі будівельних відходів 16 століття. Щороку в перший тиждень Великоднього посту Василь Костянтин Острозький йшов з Острога до Дубно. У Спасо-Преображенському монастирі він у чернечому одязі усамітнювався для молитви. Дослідники це вважають легендою, особливо подорож пішки. Те, що з Острога до Дубна ходив, це точно вигадка, тому що ми бачимо, що два чеснохрестських монастиря було в князі Острозького. Один був в Острозі, це містечко зараз називається так само Монастирьок, це село Розваж. І там от на монастирку знаходилося монастир Чесного Хреста. Від замку це було 3 кілометри. Тобто він спокійно, як монах, міг прийти туди. І про це є теж легенди. І він там сидів, молився. Тобто там один, той трон, про який говориться, на якому він молився, сидів за ґратами, був в цьому монастирі, а другий в Чеснохрестському монастирів в Дубно. Приблизно така сама відстань від замку до того монастиря була. Ось як виглядала Спасо-Преображенська церква до перебудови. Найперша споруда планувалася як оборонна. Дуже лаконічний, невеличкий, компактний об'єм з таким триконховим завершенням вівтарної частини. Можна навіть провести аналогію, що аналогічні об'єкти будувалися і на Поділлі. Муровані церкви саме ось такого типу, але різниця лише полягала в тому, що там були високі дзвіниці. Вважаю, що це вплив архітектури південно-західних регіонів Європи, зокрема території нинішньої Молдавії, прийшла така архітектура. Ну, є така версія, у всякому разі. У 19 столітті храм, що представляв яскравий самобутній зразок Волинської архітектурної школи, перебудують, надавши нових рис. Так виконуватимуть програму дій Російської імперії по наверненню місцевих вірян до російського православ'я. Скоріше за все, ми маємо з вами там готичні елементи. Це нам нагадує дещо в склепіннях, як вони зроблені. І оці фальшиві зовнішні бані, дзвіниця – це є пізніша перебудова. Поруч із чоловічим, Спасо-Преображенським, також на невеликому півострові серед боліт вчені виявили залишки ще одного монастиря. Це місце було островом, на якому колись розташовувалася одна із останніх, заснована Василем Костянтином Острозьких, обитель – Свято-Вознесенський жіночий монастир. Археологи донині знаходять тут численні артефакти – предмети побуту, монети та інші предмети. Перше, що кидається у вічі, це дорогий посуд. Даруючи його вельможам та жителям монастирів, уніати прагнули навернути православних до своєї віри. Ось предмети першої половини 17 століття. В об'єктах, якраз, які були дуже розвинуті напередодні козацько-селянської війни, віднайдено велику кількість предметів престижних видів. Мисок, горщиків, імпортні фаянсові, майолікові вироби. І от навіть наявність більше 50 полив'яних мисок там в комплексі монастиря, він показує, що побут монастиря був дуже наближений до такої світської, шляхетської, я би навіть сказав, культури. У той час монастирі та їхні намісники переходять до унії.
Без Острозьких та їхньої підтримки в нових обставинах після Берестейської унії чисельність православних обителей зменшується. Як наслідок, втрачається політична незалежність. Князі, що так наполегливо відстоювали православ'я, вкотре доказали мудрість і далекоглядність своїх рішень напередодні. Ми бачимо заснування Острозької академії, ми бачимо друк Біблії, ми бачимо написання четверо Євангелій, Пересобницького Євангелія. Так само мало хто знає, що приблизно в цей самий час відбувалося написання Дубинського четверо Євангелія в Чеснохресному монастирі. В 1604 році там теж була переписана з грецької Діоптра настоятелем Віталієм. Цей монастир, Спасо-Преображенський, він також відігравав в релігійному піднесенні видатну роль, адже його ігумен, наприклад, Василій, він брав участь в антиуніатському Берестейському соборі. Острозькі були надзвичайно глибоковіруючими людьми, що проявлялося не лише у численних фундушах на потреби церкви, але й у щирій вірі. Саме Дубно, де розташовувалася резиденція, стало одним із релігійних форпостів Василя Костянтина Острозького.